24 серпня 1991 року припинила своє існування Українська Радянська Соціалістична Республіка. Верховна Рада затвердила акт проголошення незалежності України. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. З того часу щороку наприкінці серпня в Україні відзначається День Незалежності. 31 рік тому на світовій арені з'явилася могутня вже офіційно незалежна держава. Проте цього року день народження нашої батьківщини збігається з трагічною датою. Півроку тому, 24 лютого, українці прокинулися від вибухів та почули найстрашніші у своєму житті слова – почалася війна. За ці довгі 182 дні вони не зламали нас. Навпаки, показали всьому світові, наскільки наша нація сильна та вольова. Сильний народ сильної країни з особливим днем привітав очільник держави Володимир Зеленський. Вільні народи незалежної України. І цим все сказано. Всього 4 слова, але як багато стоїть за ними сьогодні. На 182-й день повномасштабної війни. Скільки у цих словах символів і сенсів, подвигів і втрат, радості і болю. А головне, скільки у них правди. Нашої правди. Правди про наше сьогодення, з якою неможливо сперечатись, бо неможливо не бачити і не визнавати, ми вільний народ незалежної України. Через 6 місяців, як нас намагаються знищити, ми вільний народ незалежної України. І це правда про наше майбутнє. Вільний народ незалежної України. Український народ та його мужність надихнула увесь світ, дала людству нову надію, що справедливість не покинула наш цинічний світ остаточно. І у ньому все ще перемагає не сила, а правда. Не гроші, а цінності. Не нафта, а люди. Ще вчора світ не був згуртованим. COVID-19 яскраво показав. Кожен сам за себе. За 6 місяців Україна це змінила. У всіх світових підручниках з історії буде розділ «Часи, коли світ об'єднала Україна». Коли у демократії знову виросли зуби. Коли тиранія отримує відповідь тією мовою, яку розуміє. Наше рідне Закарпаття традиційно першим привітало Україну з Днем Незалежності. Зустріли схід сонця з молитвою. Святе Слово говорили разом священники різних конфесій. Отче наш молилися різними мовами. І остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо долги наші. І не веди нас, бо Ісусі, і збави нас. Йо-йо не латео сагут, ледям по зеленню квітки зиму. З вітальним словом звернулися до присутніх і керівники краю. Я впевнений, що в наступному році схід сонця ми будемо зустрічати на Донбасі під українськими стягами. А щодо російського агресора, то скажу його мовою. У нас буде схід, а в нього буде закат. Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чебірко також привітав українців зі святом. Поперек горла стала Путіну наша незалежність, самобутність, бажання самостійно будувати свій шлях, рухаючися до європейських цінностей і світової цивілізації. Нас намагаються повернути до моруку російсько-радянської імперії, де народ вважають за рабів без волі і гідності. Але навіть попри це, що на фронті точаться запеклі бої, а в більшості регіонів щодня звучать повітряні тривоги, ми, українці, єдині, як ніколи. З Днем Незалежності, вільний, незламний народи. З Днем Незалежності, найкраща у світі держава. Закарпатці щиро вірять, що вже наступний рік святкуватимуть незалежність під мирним небом. Тож, з Днем Незалежності, Україно!
жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. День Незалежності – свято, яке завжди відзначалося особливим розмахом. Проте не в цьому році. Україна виборола свою незалежність не тільки у 1991-му, а й продовжує робити це сьогодні. Кожного дня українці мужньо боронять свою державу. Хтось на фронті, а хтось в тилу. Наша хоробрість допомагає підтримувати віру у світле та мирне майбутнє. Усі ми кожного дня докладаємо значних зусиль, наближаючи нашу перемогу. Україна відважно бореться за свою волю і за землю і буде продовжувати робити це, незважаючи ні на що. Ми показали, що не боїмося і не здамося, адже українці – це незламний та сильний народ, який кожного дня доводить це усьому світу.